Додаткові 100 мільйонів доларів військової допомоги для України виділять США. Гроші надасть адміністрація Джо Байдена. На ці кошти Пентагон зможе відправляти українській армії зброю зі своїх запасів без додаткових бюрократичних процедур. Зокрема, Київ отримає більше артилерії та радарів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати вже надали Україні зброї і спорядження на майже 4 мільярди доларів. Білий Дім також працює над тим, щоб передати Україні сучасні протикорабельні ракети та допомогти подолати російську морську блокаду. Про це повідомляє Reuters із посиланням на високопосадовців США. Йдеться про американські ракети «Гарпун» та норвезькі «Naval Strike Missile». Вашингтон може або безпосередньо передати їх Києву, або домовитися із європейськими союзниками про їх передачу. «Гарпун» мають радіус дії понад 100 кілометрів, проте їх важче запускати з берега. Тому США розглядають можливість зняти пускову установку з американського корабля, щоб передати її Україні. Тоді як ракети «Naval Strike Missile» можна запускати з узбережжя, їхня дальність ураження – 250 кілометрів. За підрахунками експертів, ЗСУ потрібні від 12 до 24 протикорабельних ракет типу «Гарпун» чи «НСМ», щоб пригрозити російським кораблям і змусити Москву розблокувати порти.